Добрий вечір. Підсумок подій дня. Дивіться у фактах. Пік епідемії коронавірусу в Україні має пройти за 2 тижні. До таких висновків дійшли науковці на основі даних деяких регіонів, де кількість нових заражень зменшилася на 15% за останні 10 днів. Але це прогнози. Поки ж за добу в країні 23 тисячі нових випадків і 815 жертв. Серед лідерів – Київ, Дніпропетровська та Харківська області. У столиці рекорд за смертністю. Коронавірус забрав 73 життя. Міський голова Києва Віталій Кличко попередив, що черги вже не лише в лікарні та реанімації, а й в крематорії. Тож найдієвіший спосіб – берегтися, дотримуватися умов карантину і вакцинуватись. Суворі обмеження вже дають результат. В областях, що першими потрапили до червоної зони, ситуація хоч і повільно, але поліпшується. Тим часом МВС повідомляє, що з початку року порушено 1200 кримінальних проваджень через підробку ковід-документів. І є вже 2 вироки щодо лікарів. Одну оштрафували на 34 тисячі гривень, а другу засудили до 2 років умовно. Європа 3-й тиждень поспіль залишається епіцентром пандемії, наголошують у ВООЗ. На цей регіон припадає половина всіх випадків коронавірусу у світі. У Німеччині новий максимум заражень – понад 40 тисяч за добу. А в Росії знову рекорд смертей – 1239 за добу. Росіяни бачать, їхній спутник не допомагає, тому їдуть в Хорватію прищепитися вакцинами, визнаними в ЄС. А все тому, що Путін заборонив в Росії імпортні препарати. Водночас вакцинація у світі сповільнилася. Якщо на початку проблема була в недоступності вакцин, то тепер з'явився скептицизм щодо щеплень через засилля фейкових новин. Як приклад – США – країна знову світовий лідер, як за кількістю смертей – понад 1300, так і новими випадками – 72 тисячі. Через загострення ситуації на польсько-білоруському кордоні президент Володимир Зеленський скликав екстрене засідання Ради нацбезпеки та оборони, де детально проаналізували загрози для нашої держави. Цілком можливо, що потік біженців, яких навмисно завозить до західних рубежів режим Лукашенка, може хлинути і до нас. Секретар РНБО Олексій Данілов запевнив, всі служби мають чіткі інструкції на випадок загострення ситуації на кордоні. І реакція Києва буде рішучою та вчасною. А міністр внутрішніх справ Денис Монастирський повідомив, що Україна посилює охорону кордону з Білоруссю, задіють прикордонників, нацгвардійців та залучать сили територіальної оборони. Відповіддю і реакція українських правоохоронців, гвардійців буде досить жорсткою, чіткою, коректною в межах закону, який регламентує захист державного кордону. Пропозицію німецьких соціал-демократів прихистити в себе мігрантів, яких намагається доправити до Європи Білорусь, українська влада категорично відкинула. Секретар Радбез Олексій Данілов запропонував німецьким політикам, які висунули таку ідею, самим опікуватися біженцями. У нас є пропозиція соціал-демократів Німеччини взяти собі додому, скажімо так, по 2, по 3, по 5, скажімо так, до себе. От, якщо мали місто в Бундестагі, у них там є кабінети, хай вони беруть їх до себе, і хай вони там от, знаходяться. От, чого це, з якого переляку ми маємо їх брати до себе, якщо німці про них мають піклуватися? 2 місяці арешту без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрали в Маріупольському суді бойовику Денису Куліковському, керівнику страшної в'язниці, так званої ДНР-ізоляція, де жорстоко катували і знущалися з українців. Це місце називають справжнім концтабором. Свого часу там тримали журналіста Станіслава Асєєва та вченого Ігоря Козловського. Загалом щонайменше 166 постраждалих. Ката Куліковського затримали напередодні у Києві. Йому оголосили підозру за 4 статтями – торгівля людьми, порушення законів війни, а також створення терористичної організації і воєнізованого формування. За особливо тяжкі злочини йому може загрожувати 12 років ув'язнення. Злочинець спілкуватися з журналістами відмовився. Він вирушить у СІЗО СБУ в Києві на 60 діб. За словами судді, підозрюваний останнім часом жив у Києві, винаймав житло, але ніде не працював. Гроші давали друзі. Під будівлю суду прийшов і колишній в'язень ізоляції, який провів там 9,5 місяців. Окупанти ув'язнили його за нібито шпіонаж. Маріуполець Олег каже, Куліковський бив в'язнів щодня ні за що. У кожного другого були зламані ребра. Він застосовував жорстокі тортури, був справжнім катом, тож кара має бути максимально суворою. Агітація. Садист. Что я могу сказать? Это садист. Вас поставили подметать пол, вы его подметаете. Он подошел, прикладом автомата ударил в спину. Это нормальный человек? Ежедневные побои. Это для него стандартно вообще.
Президент України у спеціальному зверненні закликав українців активніше вакцинуватися. Він нагадав, що у ковідних лікарнях 93% нещеплених людей. І що поки у нас 65% не зробили жодного щеплення. Хоча держава повністю забезпечена препаратами і може вакцинувати всіх громадян. За минулі 2 роки у боях на Донбасі загинуло 146 наших військових. За минулі 2 доби від ковіду померло понад 1500 наших людей. За 2 доби через вірус втратили в 10 разів більше, ніж за 2 роки війни. Вакцинуйтеся і будьте здорові. Гарного вам вечора і до зустрічі.